Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі звичайний бахчизм. У Курську у продажу з'явилися Z-кавуни. Чи посадять людину, яка розріже такий кавун за дискредитацію Збройних сил Росії? Як кажуть ЗСУ, наближаючись до Херсона, хрін вам, а не кавуни. У російських садочках п'ятирічних дівчаток змушують чистити унітази. Хлопчики, напевно, ліплять змі. Якуша в цей момент батьки стали масово переводити дітей до інших садків, де туалет на вулиці. У мережі з'явилося відео із російської частини МКС. Слухайте, ну дайте росіянину МКС, і він перетвориться її на кабіну фури. Це ж як слід не вірити в російську техніку, щоб вішати стільки ікон. А тепер про інші новини більш докладніше. Але перед цим я прошу підтримати нас. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост. Ми хочемо підняти настрій максимальної кількості людей. А тепер переходимо до новин. Микита Міхалков, який став героєм скандалу, ну, героєм фільмів він вже давно перестав бути, а який з нього герой? У минулому знаменитий режисер, а зараз бісогон, розповів анекдот «Ти мисливець або піда». Ну, це новий шедевр, який крутили по телебаченню в Росії. Вибирай, ілі я тебе з'їм, ілі я тебе знасилую. Ну, тут опять вибрав второе. Ну, на третій день він уже привез пушку, джавелін, шарахнув по этой берлоге, полез разнес, стоит довольный. Вдруг тот опять по плечу раз, он оборачивается, а там медведь. Я говорю, я не пойму, ты охотник или педагог? Мабуть, тільки такі шедеври тепер під силу знімати Сергеїчу. Ну, ми називатимемо його Сергеїч, тому що ну, людей, які розповідають такі анекдоти, ну, найчастіше називають просто по-батькові. Тим більше на тлі вівтаря невеликої церкви. Слухайте, ну це не кабінет, а якась МКС. Хочеться запитати, чи сам Міхалков ну, визначився, він режисер або... Ну, тому що він точно не мисливець. Але на цьому перли Сергеїча не закінчилися. І богатиря – це не три лесбіянки переодеті. Чому Мальвіна не проститутка, а Буратіна не гей-маніак? Чому? Не зрозуміло. Це він жартує, чи сценарій нового фільму вигадує. Мальвіна не повіє, на відміну від самого оратора, який завзято підтримує Путіна. І у зв'язку з цим хочеться запитати російський народ. Слухайте, ну чи справді варто слухати людину, шарфик якої можна продати і одягнути взвод солдатів? Зважаючи на все, Міхалков дуже вжився в роль Паратова з «Жорстокого романсу», де, пам'ятаєте, говорив, для мене, капітан, нічого заповітного немає. Бачу вигоду, продам що завгодно. Да. Паратов сказав, Міхалков зробив. Недарма Ельдар Рязанов вибрав саме Міхалкова на цю роль, ось що означає прозорливість справді великого режисера, як воду дивився. Адже тепер усі точно розуміють, що Міхалков – це ну, явно не мисливець. А ось Дмитро Медведєв, мабуть, переглянув «Термінатора» і пригрозив Україні судним днем у разі нападу на Крим. З цієї заяви стає зрозумілим, що Дмитро Медведєв продовжує підвищувати градус. Ну, причому я не про градус політичної обстановки, ви ж розумієте. Цікаво, яку роль у фільмі про судний день міг би зіграти сам Медведєв? Ну, Сару Конор точно ні. Не тому, що він не жінка, а тому, що Дмитро Анатолійович ну, головні ролі вже давно не виконує. Тоді, можливо, він би міг зіграти роль самого Термінатора. Ну, тим більше в нього вранці такі ж червоні очі. А ще Медведєв міг би зіграти і Джона Коннора у дитинстві. Ну, благо, зріст дозволяє. Але насправді йому більше підходить роль рідкого металу. Ну, як металу? Просто чогось рідкого. Наступна новина теж варта екранізації. Вийшла б чудова комедія. Російські війська вторглися в Україну, керуючись картами минулого століття. Слухайте, невже це Лукашенко таки показав карти, а? На документах російського мотострілецького батальйону інформація не оновлювалася щонайменше 53 роки. З іншого боку, ну все логічно, російська техніка ну стільки ж не оновлювалася, правильно? Справді, на паперових картах не висвічується, хочете оновити до наступної версії. Державний кордон між Росією та Україною на цих картах взагалі намальований кульковою ручкою. Дивно, що не пером. Так, Друга армія світу використовувала карти 1969 року випуску. Дивно, що вони напали на Україну, а не на Чехословаччину. А, блін, на Чехословаччину вони вже напали за рік до цього. Там, напевно, ну, це навіть написано кульковою ручкою. О.
Взагалі, я пропоную видати росіянам карти за 1269 рік, щоб вони, ну, коли кажуть, що України не існує, дивилися на карти і такі, блін, так це ж нас не існує. А Київська Русь, ось вона, ще з 882 року. Дивно, що напередодні повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії святкувала 210-ту річницю топографічної служби і заявляла, що ті забезпечують російське командування найсучаснішими картами, виготовленими за допомогою новітніх технологій. Під новітніми технологіями вони, я так розумію, мають на увазі кулькову ручку. Топографічна служба виявилася топографічними кретинами. Адже гвардійська мотострілкова бригада Росії, яка використовувала ці карти, була знищена ЗСУ наприкінці березня біля Харківської кільцевої дороги. І все це завдяки ЗСУ, допомоги США та особисто президента Ніксона. Хрін його знає, може вони та історію з 69-го року не оновлювали, а лише переписували. Москвичка написала донос на свого безробітного сина, оскільки він ухиляється від служби в армії. Можливо, мати хотіла, щоб син став, ну, більш дисциплінованим і фізично розвиненим. Хоча, з іншого боку, ну навіщо тоді віддавати його в російську армію? Або ж просто матуся, за прикладом жителів Саратовської області, вирішила придбати нову ладу, ну, за так звані трунні гроші, які отримують сім'ї загиблих на війні окупантів. В пам'ять о сині, говорю, купили. Новеньку машину. Слухайте, а що, непогана акція? Нова машина замість, ну, вже не нового сина. Виходить, що у Росії простіше народити, ніж накопичити на машину. Кому авто, а кому і холодильника достатньо. Як от родина з Сибіру, яка виплати ще не отримала, і скаржиться, що їхній солдат нічого поганого ніколи не робив. А потім відкриває холодильник з такою наклейкою. Ну, тут два варіанти. Або українська гарантія така потужна, що діє і у Сибіру, або таки він, ну, щось робив погане. Люди, слухайте, ну невже ви готові міняти своїх близьких на авто, холодильники або гроші? Ну що це за країна, в якій 140 мільйонів людей готові пожертвувати рідними, щоб добре жило вузьке коло чиновників, олігархів та інших тварин? А поки що знайте, що поки ви крадете білі холодильники і отримуєте гроші на купівлю білих авто за загиблих в Україні, яка перед вами ніколи не вивісить білий прапор. Дзвіночок, лайк, репост, щоб це відео побачило якнайбільше людей. А зараз за традицією поговоримо про важливе. Ви знаєте, ми зібрали для вас добірку милих та добрих фотографій з хлопцями та дівчатами, які захищають Україну. Тому насолоджуйтесь. На сьогодні це все. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.